Загальний прожитковий мінімум на одну людину з розрахунку на місяць складає 2189 гривень, з 1 липня – 2294 гривні, з 1 грудня – 2393 гривні. Для дітей до 6 років це 1921 гривня, для дітей від 6 до 18 років – 2395 гривень. Прожитковий мінімум для працездатних осіб складає 2270 гривень, для осіб, які втратили працездатність, 1769 гривень. Що стосується в порівнянні з минулим роком, то ті суми, які є на 1 січня, вони не збільшилися в порівнянні з грудня, тому що з 1 грудня були відповідні підвищення. Але що стосується з липня місяця і з грудня місяця цього року, то будуть відповідні збільшення. Про що це говорить? Це ті суми, такі базові, да, які беруться для розрахунку відповідних виплат. Мінімальна заробітна платня зросла до 6 тисяч гривень на місяць. За годину це 36 гривень 12 копійок. Аліна Стороженко працює в одній з комунальних організацій міста. Отримує мінімальну зарплату. Я працюю 2 місяці. Ну, це і не так багато, і не так то й мало, але все одно це якісь кошти. Мені здається, що це не цей рівень. Хотілося б більше. Мінімальною хоча б від 9. 9-9500. Хоч вони і піднімаються за заробітну плату, але ну, це дуже важко. Продукти харчування, прожитковий мінімум, проживання теж, ну, де я живу, знімаю квартиру. Я ж не знаю, може мені хазяйка скаже, я піднімаю також квартплату. Мені дуже важко, а як я можу розраховувати на щось, якщо я отримую 6 тисяч, мені ж треба якось їх розподілити і на життя, і на продукти харчування, за відкладання грошей я взагалі мовчу. Чому? Тому що ну я не знаю, як їх можна відкласти з максимальною сумою 6 тисяч гривень. Протягом року мінімальна зарплата ще має зрости, говорить Оксана Єльчієва. Дотримання мінімальних розмірів заробітної плати є обов'язковою вимогою, і працівники мають право на захист своїх прав саме щодо отримання такого розміру заробітної плати. І хочу сказати, що також протягом року планується збільшення розміру мінімальної заробітної плати до 6500 гривень. З грудня 2020 року на 8% зросла і пенсія. Тобто з 1638 гривень зросла до 1769 гривень. Пенсіонерам, яким виповнилось 65 років, мають 35 років трудового стажу та офіційно не працевлаштовані, з 1 січня перерахували розмір пенсійної виплати. Для них розмір пенсійної виплати встановлений законодавством не менше, ніж 40% від мінімальної заробітної плати. Мінімальна заробітна плата з 1 січня збільшена до 6 тисяч гривень, відповідно мінімальний розмір пенсії для цієї категорії – 2400 гривень. Нову пенсію з 1 січня отримує пенсіонерка Ніна Михайлівна. Прізвище не називає. До 1 січня у мене було 200, а з 1 січня 2400, це підвищення 300 гривень. Ну, як вам казати, що, що це хоч не маленька, маленька, точніше, допомога, але суттєва. Якщо казати на обов'язкову плату комунальних послуг, додатково на лікування, додатково на їжу, залишаються копійки. Всього у Миколаївській області 304 тисячі пенсіонерів. З них 66 тисяч 223 отримують пенсії в розмірі 2 400 гривень. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.